Всім привіт! Сьогодні з Андрюхою ми пішли в пошуках грибів. Нормальних опадів нема, сьогодні був невеличкий дощик. І ми зараз в лісі шукаємо гриби. І нам трапився такий красень білий. Виглядає дуже непогано. Зараз ми його викрутимо. Такий масивний грибочок нам Сергійка. І тут от його вже чекає оцей жучок. Да, ці жучки – це біда. Бачите, такі. Вони їх їдять. Так. Ось наш білий. Він, здається, в ідеальному стані. Так, чудова знахідка, Сергійко. Дивіться, друзі, є така штука. Навіть коли їх мало, якщо все-таки потрудитися, то можна щось гарне завжди добути. Тому постараємося показати вам максимум лісової краси, так, незважаючи ні на які умови. Але все сухе, от тут можна побачити, що навіть невеличкий дощ, він взагалі не промочив землю, і все от просто сипеться. Все сухе. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Маслючок. Такий середній маслючок. Стосовно червивості нічого не скажу. Сьогодні це перша знахідка маслюка. Будемо бачити. Але попередні походи було дуже-дуже сухо довго, і більшість маслючка в низинках, який попадався, на жаль, був сильно вражений черв'яком. Ну, приблизно там 1-2 якісних герба десь на десяток. 80% були червиві, і вже ми їх не брали. Так чи інакше, ще одна знахідка. Ходімо далі. Шановне панство, такий цікавий момент. Коли ми йдемо у глибину лісу, а я вже вам казав про специфічні умови і посушливу осінь, на жаль, в глибині щось добути майже неможливо. Тому ми будемо шукати іншим шляхом. Будемо відштовхуватися від лісових доріг. Тобто, з краю, де більш просована ґрунт, там і будемо шукати. І, ймовірно, нам пощастить. Залишайтеся з нами, спробуємо добути щось цікаве. Дивіться, ще одна ознака того, що плодоношення є. Отакий от залишок білого грибочка, як бачите, дивіться, можна чітко роздивитися, що він ще був досить молодий. Він повністю з'їдений. Взагалі повністю з'їдений. Але він виріс. І виріс по отакій от схемі, як я вам і казав, з краю, біля лісової дороги і серед березок. Тобто шанси на знахідки є. От, буває і так. Андрюха, ще один. Знайшов? Ну ось, ну він теж підійде. А он Сергій по мене гукає, здається, знайшов ще гриба. А ну, Сережик, що у нас тут? Так, це воно. Ще один з'їдений. Знову таки бачите, біленький грибочок, але повністю під'їдений. Чесно, не знаю, що їх жирає, бачив
і жуків певних різних, які їдять. А, до речі, це цей жук і є, дивіться. Ось мені підказка. Ага. Бачите, синій жук. Ось він. От часто в білих грибах я знаходив цього жука, і він просто їх тучить. Тому що це явно не слимак. От така цікава інформація. Друзі, заради цього ми дуже далеко йшли. Сергійко, покажись. Жовтня, 23 року, сухо. Справжня родина білих. Ще й вилети. Так, друзі, дивіться. Серега зрізає маслючки. Ну такий він. Десь не червивий. Ні. О, клас, наче непогано. Роздягається. Цього я вже дістав. Ну, покажи, Сергійко. Да, гарнюній, бачите, ще не встиг зіпсуватися. Молоденький. Да. Ну, така місцинка, де трішки моху, можливо, дещо більше вологи, то маслючок взагалі він до вологи взагалі вимогливий, тому такі діла. Так що буде трішки маслючки у нас сьогодні. І це нас радує. Вони такі аж мокрі. Так, добре. Підемо ще білий пошукаємо, друзі. Ну що, друзі, вибачте, що відео цей, як то кажуть, хитається трохи, бо це ми йдемо. Йдемо дуже задоволені, тому що за кілька годин, маючи сьогодні певні обмеження по часу, от, все-таки вдалося нам з моїм другом добути чудові грибочки. Значить, у нас сьогодні є маслючки білі. І от це йдемо ми назад. Там Сергійко і такі справи. Зараз під кінець ще обдивимося одну місцинку і поїдемо додому. І, як завжди, хочу подякувати кожному, хто бережно відноситься до лісу. От. Взагалі любить природу. І ходить в такі чудові походи. Так, під кінець іще вирішили пошукати бабки, красноголовчики. Ну, скажу так, місцинки мої улюблені якогось такого великого результату не дали, але ось одна з них все-таки спрацювала. Подивіться, які гарнюні. Чудовий грибочок. Якщо ми трішки пройдемося з вами, то можна буде побачити ще одного. Звісно, ще пошукаю тут, я думаю, ще будуть. Але ось під кінець походу такі знахідки особливо приємні. Вони є чудовим доповненням до вже готового результату. О, дивіться, які симпатичні. Отак от, друзі, десь один, десь два, десь три, десь п'ять. І по ітогу кошик грибного щастя.
Чудові. Вже збиралися йти на вихід, але, схоже, ліс нас з Андрюхою сьогодні відпускати не хоче. І отут от у нас такий дружок. Серега, він офігенний. Дивись, яке воно красиве. Обалдеть. Друзі, подивіться, яка краса. Так, а ну ще ж один у нас тут є. Невеличкий. Це братик. Він взагалі молоденький. Бутузик. Ну, ти його так під корінець діставай. Мабуть, треба трохи розривати. О, щось. А знаєте, що саме дивне, друзі? А саме дивне, насправді, що у гриба кореня нема у прямому розумінні. Гриб – це плодове тіло. От. І саме тому от, є такий спір постійний, люди там щось доказують один одному, що треба зрізати. Ні, це неправда. І зрізати, і викручувати не шкодить грибниці, про що я вам неодноразово казав. І мало того, балетові гриби, до яких відносяться саме білі наші улюблені, а взагалі викручувати прийнято. Тому що ми зберігаємо усе плодове тіло. От покажи, Серега, наскільки красивий гриб в цілісному вигляді. І уявіть, друзі, ви відрізаєте шматок цієї цінної смачної ніжки і просто лишаєте гнити в землі. Тобто вирішуєте самі, але балетові гриби прийнято викручувати. Це є нормою і не шкодить грибнички. Він такий, от коли стукаєш по ньому, він такий, як стиглий кавун, так аж дзвонить. Клас. Друже, це успіх. Так. Так і є. Друзі, ну не відпускає нас ліс. Я вже жилет зняв. Мене постійно якась мошка в око залазить. Берюся з неї вже хвилин 10. Дивіться, уже у хвої, після всіх цих посух, подивіться. Оба, діда мене. Балетус едуліс. Де ж він заховався так? Оба. Отакі. Дивіться, які краси. Бачите, тобто, як кажуть мої знайомі грибнички, такі фанатики, кажуть, чувак, коли ти його щиро любиш всім серцем, багато трудишся, і з позитивом, з добром до лісу йдеш. Ну є вони, мало, але є. А так ми з Сергійком сьогодні вже, я вам скажу, нормально грибів набрали цінних. Залишайтеся з нами, ми ще що покажемо. Так, друзі, дивіться, ось білячок молоденький. Дуже бутузистий, красивий. Подивіться, який гарнюнчик. О, такий гербочок. Ось там Серега ще вам красавчик надибав. Подивіться, яка краса просто. Це ж взагалі, нема слів. Подивіться, який. Хрустить. А це, друзі, ми збиралися йти додому, щоб ви розуміли, і зайшли оце в одну ще місцину. Просто так. Яку просто дуже любим, так, і я дійсно... Ну, дещо розумію специфіку, як саме тут їх шукати, тому що їх не видно. Їх не видно. Тут є ще один дружок. Ой, Боже, яка краса, Сергій. О, дивіться. Бачите, в чому специфіка? Його не видно взагалі. Отак ми й шукаємо їх, друзі. Сухо, хвоя. А він є, нема слів. Одні емоції. Це бомбічний похід. Ну, таке діло. Похід видався дуже мальовничим, довгим, цікавим і насиченим. Грибів достатньо. Традиційно я всі не показую. Ну, вважаю це якось, мабуть, чи пафосно, знаєте. Дуже красивий білий. Такі бутузики у нас є сьогодні в кошику теж.
всередині відео ми вам показали ще велику сім'ю біленьких, знайдених теж в березах. Тому в цілому кілька десятків білих, маслюки, трішки красноголовців. Що ще треба для щастя гербника? Дякую за те, що дивитеся. Підтримуйте вподобайкою, підпискою. Вдячний кожному, хто береже природу.